Красний добрий день. Днеска хочу вам представити саду наших трьох нових продуктів. То є сада печі оруці «Гедвабна доконалость». Сада обсягує три продукти, які са уміщені в прогледній косметичній таштичці, яка може бути винікаючим дарком про ваші близькі, про мамінку, церу, сестру. То са продукти, які безвадні фунгує і на покошку рукою мужу. Ну і урчите, то є винікаючий дарок про кожного з нас, яка би мала мати всіхні продукти у себе в ковпелні. То са продукти, які оправду продовжує младі покошки рукою. Як уж ми рікалі, сада обсягує три продукти, то є геловий пілінг, ємний сольний скраб, а крем на руце. Рецептура всіх трьох продуктів є пресні, промишлена таким способом, що кожен продукт підпорує, засилує учинок того предешлого. Не мусите примишлити, який продукт, за яким мусите поуживати, протож кожен продукт є очислован. Як крок числа єдна поуживаємо геловий пілінг, який докладні покошку чисті, приправує її на далі процедури. Геловий пілінг є уділен на закладі овоцних киселін. Правити овоцне ага киселіни відстранює з роговатилу верству таким способом, що вони розповщують мезібунічні вазби мезі одомжелими буньки, а киселіна саліцилова активні відстранює з роговатили буньки. Дал в рецептурі того пілінгу є поужит олівовий олей, який покошку виживує, з'ємнює, а амінокиселіни колагену, який додає покошці животодарну влагу. Крок число 2, то є ємний сольний скраб, який заїщує глобкове чищення, а масаж покошки, який виживує покошку, а здепшує її прокривені. Тенто ємний сольний пілінг є уділен на закладі морської солі. Сул по собі ексфоліачні відстранює ту змікчену зроговатилу верству, а додава по кошці цілий комплекс вітаміну, стопових первку, макроперфку. Комплекс тензіду, який є в рецептурі того ємного сольного скрабу, на покошці витварює легко чистити піну, яка доглобки чистить покошку, а відстранює всіхні нечистоти. І по поужитті гелового пілінгу і ємного сольного скрабу ми можемо нанести на покошку рукою крем на руці, який засилує учинок тих предхозих двох кроків, який гідратує покошку, протож обсягує гідролізат гідвабі, який виживує покошку, протож обсягує в своїй рецептурі гідролізований млечний протеїн, який храні покошку перед внішніми вливи, протож обсягує в рецептурі мінеральні олеї, а вазеліну, який витворює легко охрану верству, а з'ємнює покошку. Ну, а лантаїн, який є соучасті рецептури, помагає гоїні мікропоранені, печує покошку, скліднює подраждену покошку руку. Винікає ці три продукти, але аби ми досягли максимального ефекту від поужитті тих всіх трьох продуктів, давайте просто укажемо, як справді поуживати кожен з тих продуктів. Як уж ми рікалі, починаємо ту цесту печі опокошку рукою з нашого гелового пілінгу, який є уділен на закладні овоцних киселін, який на нашими вждицький на сухову покошку рукою. Також мале множстві пілінгу нанесемо на покошку, на сухову покошку рукою, а масируємо покошку кружевими погиби. Та масаж би мала тривати 1 аж 2 хвилини, праві за ту добу ти овоцні киселіни розповщуємо зібунічні вазби,
А пак механіцькій праві тими кружевими погіби ми отстраніми ти одумжели зроговатили буньки з поверху покошки рукав. Крок число 2, печливі омиємо покошку рукав, а нанесемо сольний скраб аж к запісті. Пам'ятуємо на простор мезі персти, коли ж нанесемо тен сольний скраб, так і допоручується уділати ємному масаж по кошки руков, а пак натагнуть мікротенові, насадіть мікротенові рукавіці аспонь на 2-3 минути, ктере засілі учинок того сольного скрабу. В припаді, же ви мате вельмі цитливу по кошку руков, тенку, такого папіровітову, і коли ж насадите ти мікротенові рукавіці, будете мати такий щіплавий, неприємний поцит, мусите сундати ті рукавіці, аби просто не, було, не була та покошка подраждена. А нехай аспонь хвілку пособіть праві тен сольний скраб, який обсягує морського солу. А як уж ми рікалі, морська сол ма і детоксикачні, і чистіці учинки. Дал крок число 5, допоручується печливі омить покошку руку під проводом води, осушить покошку руку, а нанести крем на чисту суху покошку. Крем на нашими так і масажні погіби, так і пам'ятуємо на область мезі персти. Про засілені учинку того-то крему допоручується на 5 минут насадіть мікротенові рукавіці, аби взнікав тен скленіковий ефект, який поможе проникнути глобіє всіх тих біологічно активних компонентів, які є в рецептурі крему, до глибших верстев покошки. Пак по сунданні тих мікротенових рукавіць збитки крему можете вмасірувати до покошки рукою, небо сундати з помоці папірового оброску. І гнет уж по первнім поужітті ви увидите, наколік покошка рукав стала гладші, ємніші, світлейші, виглазеніші, гедвабніші. То є сада продукту, яка оправду творить візитку нашої сполечності Тіанде. Як уж сам рікала на зачатку, вона приведла до нашої сполечності велике множстві нових дистрибуторів. І вам буде великим помоцником в вашій праці при реєстрації нових дистрибуторів до нашої сполечності. То є сада, яка має оправду окамжити учинки, яка представує за себе вельми приємну спа-процедуру на руце. І оправду, то сов продукти, до ктерих окамжіть замілує всехні ліді, ктерим укажете те наші продукти, а ктере оцені пак надали і цілий сортимент нашої корпорації «Краси а здраві». На тому слайду ви видите бодове огодноцені тейто сади, каталогову ціну, а прийм з продеє, ктере є займавий про ліді, ктере це забиває прийм продеєм. Ще одно запакує, що допоручується поуживати саду правідельні, небо всіхні продукти тієї сади правідельні, 1-2 крат тидні. І тим падом ви продовжите младі покошки своїх рукою.